На Львівщині відкрили першу сортувальну лінію для сміття. Побутові відходи звозитимуть сюди із 3 населених пунктів. Ольга і Світлана працюють на приватному підприємстві поблизу Червонограда. Вже 6-й рік вручну перебирають відходи. За зміну можуть обробити до 0,5 тонни матеріалу. День мають ненормований. Закінчують працювати тоді, коли змучаться. Самі перебираємо, самі і сортуємо. Самі все то виконуємо. У нас там от, кефірні до кефірні, пластик до пластики, все. Стекло теж окремо. Ну, мінімум, 2000. Нам скільки грами не платять. Нам платять від кількості зроблених тюків. За один тюк 30 гривень. Сьогодні жінки на кілька годин змушені зупинити свою роботу. Відкривати нову сортувальну лінію твердих побутових відходів приїхав і міський голова Червонограда, і голова обласної адміністрації. На німецько-українські дивотехніки витратили понад 18 мільйонів гривень з обласного та місцевого бюджетів. Будівництво сортувальної лінії почали ще 11 років тому. Губернатор пояснює, так довго будували, бо не всі вірили у проект. Треба повірити, що сміття або тверді побутові відходи може бути предметом переробки. Складно на це повірити, що воно може бути. Це кому складно повірити? Це повірити складно депутатському корпусу, це повірити складно громаді. Громада все повинна побачити. Нова лінія зможе сортувати до 10 тонн органічних відходів в годину. Їх звозитимуть з Червонограда, Соснівки та села Гірник. Для органічного сміття поблизу облаштували невеликий полігон. Карта складає 0,939 гектара, то дасть можливість на 5 років ще, тобто 5 років працювати тому полігону. Нову лінію запустили, от пресувальне обладнання до неї не придбали. Тому відсортоване сміття передаватимуть приватному підприємству, яке і вирішуватиме його долю. Буде пресувати і надалі. Буде надалі пресувати папір, пресувати петпляшку. Точно так само, як вона пресувала і до цього. Вже через 2 години після урочистого відкриття лінія чомусь перестала працювати. Коли знову загуркоче її мотор, ніхто з чиновників не знав. Любомир Фернець, Роман Меленький, головні новини Львова.